Обласну премію імені Івана Марчука в галузі образотворчого мистецтва вручили двом обдарованим школярам із Тернопільщини. Загалом на здобуття премії свої роботи представили 400 юних претендентів. Кого обрали – далі у сюжеті. У номінації «Малярство» премію присвоїли Павлу Шачку, учневі Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука. Хлопець уже мав кілька своїх персональних виставок у Тернополі, Львові та столичних музеях. Він – лауреат всеукраїнського конкурсу «Диво дитина». Це як відзнака, важливо для мене. Марчук сам для тебе є кумиром. От, чи захоплюєшся ти ним і чи братимеш в подальшому з нього приклад? Так, захоплююсь, я був на його виставках. Він дуже хороший художник. Які картини найбільш тебе захоплюють? Ну, в нього є схід сонця, села малює, мені подобається зиму. А чи знаєш ти, що він наш земляк? Знаю. Він з села Москалівки, так. У номінації «Графіка» журі визнало найкращими роботи Вікторії Ялової, учениці Підволочиської художньої школи. Переможців привітали керівники області, а по скайпу – народний художник України Іван Марчук. В травні Тернопільською обласною радою було прийнято відзначення роком, 16-м роком Івана Марчука. Було проведено багато заходів і виставок, і сьогодні… Я так думаю, що цей рік буде мати знакове завершення. Ми нагороджуємо двома преміями Івана Марчука, які передбачають ще й грошову нагороду в розмірі 3000 гривень. І сьогодні ці дітки будуть мати змогу ці подарки отримати, подарки від Миколая, і традиційно завершиться показом вистави. Тепер премія імені Івана Марчука стане традиційною. Щороку її присуджуватимуть двом дітлахам у номінаціях «Малярство» та «Графіка». Лауреати премії, обдаровані дітлахи віком від 7 до 15 років, отримуватимуть по 3000 гривень у кожній номінації.